Доброго дня, мої підписчики телеканалу. Сьогодні тема. Приїхала машина з наробками не глохне. Тобто заводиться отак. І коли ключа повертаєш, не глохне. Ну, зараз я перебрав замка, перебрав колодку. Намучено, звісно, ну більш-менш можна терпімо. До заводського стану не будемо ставити. Але є такий прикол. Бо раз замок глушить, другий раз не глушить. Почав я шукати, звідки коні ростуть. От зараз глушиться все, як має бути. Звідки коні ростуть. Дійшов до аварійки. Яким чином дійшов до аварійки? Тут якісь непонятні світлодіоди, телевізійні діоди, непонятна схема якась мені, не зрозуміла. Ну, діло в тому, от, будь ласка, зараз заглохла машина, зажигання включилося. І от якщо завести, ні, заглохла. Ну, соль не в тому, от зажигання, виключаємо, повертаємо в бік оцей, включаємо аварійку, щоб видно було. Оп! І в нас що робиться? Загорається. Зараз нема. Аварійка не працює. І через раз включається зажигання. На даний час не включається. Ну, зараз спробуємо завести. Заводимо. Глушимо. Глушиться. Включаємо аварійку. Ну, не включається, бачиш? Коли треба, аварійка не світиться, ніяких взагалі ні движень немає по аварійці. А час від часу вистрелює зажигання. Якимось цим способом зв'язали катушку з генератором до зажигання. Я вже провіряв і генератора, з генератора виходи. Все працює, все. Тахометр працює, все працює, датчики працюють. Ще був на рік, що панель не світиться, ну панель не світиться, бо від'єднався реостат. Та реостат роз'єднався і діло в тому, що шукав, чого ж вона не глохне. Думав, що замок, але не замок. Не знаю, що сталося, ну, вже щось не включається. Якісь движення тут пішли, видать. Ну, було чітко видно, ну там раз проскочило теж. Чітко видно, що зажигання включалося. Цей проводок був винятий. Зажигання включалося. Зараз не включається. Може вже кнопка згоріла із-за таких движень непонятних. Ну, будемо зараз розбиратися, дзвонити провода, що куди йде. І результат покажемо.